На Лиманському напрямку бійці 15-го прикордонного загону «Сталевий кордон» під час штурмів ворожих позицій взяли в полон окупанта. Це колишній зек, йому 38 років, і до того, як набути статусу обмінного фонду, перебував на посаді командира відділення та проходив службу в підрозділі «Чорна мамба». На допиті він зазначив, що воювати в їхньому підрозділі не хочуть, а причина, чому погодились піти на війну – це просто обіцяні гроші і зняття раніше накладених судимостей. Ось так. Ось такі вояки.